Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 12 студентів військового коледжу в Збаражі госпіталізували в Збаразьку лікарню з отруєнням. Про це розповіла старша лікарка зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. За її словами, повідомлення про отруєння надійшло в швидку о 14 хвилин на першу ночі. Сьогодні на сесії облради обговорюватимуть те, що санаторій «Медобори» поблизу Микулинців розглядають як один із закладів, в якому можуть розмістити евакуйованих з Китаю українців. Про це повідомив голова облради Віктор Овчарук. Нагадаю, вчора близько 300 людей протестували в Микулинцях Теребовлянського району проти ввезення 98 евакуйованих з Китаю людей. Про це повідомив голова селищної ради Микулинців Петро Осіпчук. Правоохоронці нарахували 200 протестувальників, розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Навколо селища люди організували три блокпости, про це повідомив житель Микулинців Богдан Якимчук. За словами Петра Осіпчука, 20 лютого до санаторію «Медобори», що в селі Конопківка біля Микулинців, можуть привезти евакуйованих з Китаю людей. Вони мають перебувати там на карантині 14 днів, про це він дізнався з новинного сайту Тернополя. Тому, каже Петро Осіпчук, скликав позачергову сесію селищної ради. Представник МОЗу Роман Колесник повідомив, що «Медобори» розглядається як один із 20 закладів, де можуть перебувати ці люди. Голова Тернопільської облдержадміністрації Ігор Сополь повідомив, що офіційного підтвердження інформації, що евакуйовані з Китаю люди в Медоборах перебуватимуть, немає. За його словами, місце для карантину шукають у всіх областях України. Немає інформації про те, що евакуйованих з Китаю людей привезуть на Тернопільщину і в поліції. Про це повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Близько 100 осіб долучилися до акції «Ангели пам'яті» в Тернополі. Про це повідомила організаторка акції, голова Тернопільського осередку Асоціації жінок України «Дія» Ольга Шахін. За її словами, захід організували, щоб вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні. Відбулася акція на площі героїв Євромайдану. Як це було, дивіться у сюжеті. Розпочалася акція із молебню біля пам'ятника героям Небесної Сотні. Його відправив священик Української греко-католицької церкви отець Роман Загородний. Святий Боже, святий кліпий, святий безсмертний. Учасники акції поклали до пам'ятника свічки. Я був ці 18-ті, 19-ті, 20-ті числа, я був на Майдані, ці штурми. Згадувати не хочеться, боляче. Страшний день в 14-му. Я не можу не прийти в цей день. Там загинули мої хлопці, мої побратими. Я завжди буду жити з пам'яті про них. Після молебню у сквері волонтерів учасники акції вивішують на дерева паперових ангелів, які вони попередньо виготовили самостійно. Це означає духи померших, типу, як вони зійшли на небо, нагадують про себе. Коли відбулися події Євромайдану, мені було 14 років. Мій тато поїхав на Майдан, і нам всім було дуже страшно за нашого тата, щоб з ним нічого, не дай Бог, не сталося. І ці акції потрібно проводити для того, щоб не забувати, що таке було. Це наш перший крок до справжньої незалежної України. До акції долучилися також військовослужбовці Тернопільської служби правопорядку. Це, напевно, досі болить. Не напевно, це точно досі болить. І неможливо згадувати це, сльози в очах завжди стоять. І тому в такій акції це кожен раз ми нагадуємо, що ми віддали за нашу незалежність. Акція «Ангели пам'яті» всеукраїнська, каже її ініціаторка Ольга Шахін. В Тернополі захід організували вдруге. Тиха акція «Ангели пам'яті» є своєрідною показом небайдужих людей, які пам'ятають наших героїв, які віддали своє життя. Також це і вже і міжнародна акція, бо минулого року вона відбувалася і в Туреччині, і в Польщі, Франції і Бельгії. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Ольги Шахін, акцію «Ангели пам'яті» започаткувала українська співачка Анжеліка Рудницька за підтримки команди Музею Революції Гідності у 2017 році. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.